Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні говоримо про пріоритети в роботі парламенту та його співпраці з новим складом Кабінету міністрів. Гість нашої студії – народний депутат України Євген Рибчинський. Пане Євгене, я вас вітаю. Мої вітання. Отже, останнім часом усі зусилля парламенту були зосереджені все ж таки на пошуку компромісу стосовно нового складу уряду. Минулого тижня в цьому питанні було поставлено крапку. Чи очікуєте ви, що далі буде дійсно продуктивна, результативна та злагоджена робота Верховної Ради? Ну, вона не може не бути, тому що ми всі маємо одну спільність, ми всі українці, це раз. Друге, Україна стоїть перед кількома дуже неприємними небезпеками, скажімо так. І ці небезпеки, вони і економічні, і енергетичні, і військові в тому числі. І у нас іншого виходу, як зібратися докупи і працювати, просто немає. І тим не менше, експерти говорять про те, що нова стара коаліція, вона має мінімально необхідну кількість голосів. На вашу думку, ситуативна більшість, вона дозволятиме приймати необхідні для країни рішення? Я скажу так, як є, ця більшість не є ситуативна. Якщо ви говорите про волю народу і про відродження, то я вам відразу скажу, що ми будемо підтримувати всі ефективні дії уряду, всі. Якщо будуть дії, які спрямовані, як, наприклад, там МВФ у нас вимагає підвисити тарифи, я знаю, що ми, як представники виборців наших, не будемо голосувати за підвищення тарифів. Але ну, в цьому відношенні, в соціальних пакетах, ми, звичайно, тільки за те, щоб полегшити життя народу. Але в той же час ви не є членами коаліції, тобто ви не підписуєтеся під тим планом, який необхідно впроваджувати? Справа в тому, що дуже дивна річ. У нас все перемішалося, і грішне, і праведне. І, бачите, президент колись був засновником партії регіонів, бачите, а сьогодні тих регіоналів, яких просто силком загнали колись у фракцію, в основному це були бізнесмени, у яких просто стояло на кону, чи відберуть у них підприємства, в які вони вклали все своє життя, чи їм піти у фракцію. Сьогодні виходить так, що їх звинувачують якраз в тому, що вони були в тій фракції. І через те їх не можуть взяти ніби в коаліцію. Хоча в самій коаліції дуже, я не скажу, що дуже багато, але є люди, які теж були тоді у такій фракції, і їм не заважає вважатися там БППшники або народофронцями. Але оскільки в положенні про коаліцію вже забито, це 16 січня, хоча я знову ж хочу підкреслити, що ті драконівські закони 16 січня, вони вже вчорашні, бо за півтора роки Рада наприймала таку кількість драконівських справді законів, що ті вже здаються дитячими. В порівнянні. Ви вважаєте, що старі сторінки сьогодні треба перегорнути? Я вважаю, що всі, хто проти України, всі проти нас. А всі, хто за Україну, треба навпаки їх не розділяти, а об'єднувати в одну силу. Деякі сьогоднішні опозиційні сили ініціюють звернення до Конституційного суду, аби визнати ту процедуру голосування так за нового прем'єра і склад уряду неконституційними. Ви голосували за цей склад уряду, тож скажіть, які ваші думки з цього приводу? Ну, Україна має шанс на відбудову своєї економіки, і треба давати шанс новому уряду. Це раз. Друге, ви прекрасно знаєте, що єдина кандидатура, яка би пройшла зал, це був Гройсман. Інші кандидатури, такі як Наталка Єресько, такі як, умовно кажучи, залишити того ж Яценюка, вони б ніколи не пройшли зал. Це абсолютно була б небезпека навіть для розпущення парламенту і, в принципі, другої серйозної такої урядової кризи. Я думаю, що ми пройшли цей Рубікон, і насправді ми мусимо рухатись в бік відтворення української держави. Ще одна ініціатива стосується створення тимчасової слідчої комісії, яка б зайнялася розслідуванням роботи попереднього уряду. Чи будете ви підтримувати таке рішення? Чи є у вас нарікання чи запитання до уряду? Буду, звичайно. Питань чимало. Питання навіть не в тому, що вони працювали на олігархів. Олігархи – це теж, знаєте, громадяни України. А справа в тому, якщо вони працювали на країну-агресора, і у нас є низка і актів таких, і дій, то треба їх як злочинців, як зрадників народу просто виводити на чисту воду і відправляти в суд. Тимчасова слідча комісія – це все ж таки політична відповідальність? Це політична відповідальність, передусім.
Невирішеним в новому уряді залишилося питання Міністерства охорони здоров'я. Як ви поставилися до такого голосування за весь склад без цього міністерства? Якщо не рахувати, що за всім стоїть торгівля, то я би рахував, що в даному випадку вибирається концепція. Або концепція страхової медицини на майбутнє, або залишити ту стару радянську систему безкоштовно і дотувати її. І одна, і друга система, вони мають право на існування. Інша ситуація, що ту радянську систему безкоштовного надання послуг медичних було фактично зруйновано. Вона сьогодні фактично не може існувати через те, що дотувати койко-місце без хворого – це повний абсурд, це фактично створення корупційної складової, розумієте? Не треба нова якась запроваджена система, ми зараз її шукаємо. Я думаю, що в даному випадку йде навіть не від між персоналіями вибір, а між концепціями, як буде працювати таке міністерство надалі. А вже потім під цю концепцію шукати людей? Звичайно, це раз. Друге, у мене є своя думка, і взагалі по всім гуманітарним питанням, і я вважаю, що так як в Грузії, наприклад, у нас треба об'єднувати Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я в одне, бо вони фактично займаються одним і тим. Певно, що ви чули, що деякі авторитетні серед громадськості люди відмовилися на пропозицію зайняти посади. Ну, називалися різні люди, я не буду перераховувати. Я знаю тільки свого товариша, який відмовився від МОЗу, це пан Усенко. Тим більше, це гарний приклад. Він, знову ж таки, він каже, поки я не зрозумію, в якій системі працюю, я не піду, тому що я буду просто маріонеткою в руках людей, для мене невідомих і нецікавих. От, власне, його позиція. Я би сказав, що це позиція спостерігача, а я, оскільки знаходжуся в процесі, я не можу, на жаль, спокійно спостерігати, треба брати участь і треба приймати навіть непопулярні рішення. Цікаво, що в новому складі уряду не залишилося місць колишнім іноземцям, так званим, які були представлені в попередньому складі. Ви вітаєте, що все ж таки українці займають такі високі посади? Я взагалі прихильник українського консервативного націоналізму. Я вважаю, що у нас багато достойних українців, які могли б очолити. Справа в тому, що вони в дуже великій тіні, саме через те, що вони настільки сумлінні, що з їх приходом би дуже багато чого змінилося. А що змінилося з приходом так званих варягів? Я вибачаюся, вони такі варяги, як ми з вами приблизно, навіть ми більші. Тобто ми на київській землі, на землі варягів живемо. Так? Ну, я був у Грузії фактично 3 тижні тому, зустрічався, там є теж, там є українець, між іншим, в уряді, це Давид Сергієнко. Він якраз очолює таке міністерство МОЗ і соціалки. І я вам хочу сказати, що там досить ефективно він працює. Але ця система була створена ще за правління Саакашвілі. Тобто це страхова медицина і покриття всіх видатків за рахунок фактично страхових агентів. Я думаю, що це чекає і нашу медицину, просто треба знайти джерела фінансування або тих менеджерів, тобто ті найпотужніші в світі страхові компанії, які готові взятися за Україну. Особливістю нового кабінету міністрів є аж 6 посад віце-прем'єр-міністрів. На вашу думку, наскільки ефективними можуть бути посади? Це повна дурість. Це повна дурість, це повний абсурд. Я навіть писав про це в Фейсбуці, що нам не вистачає тільки ще віце-прем'єра по реінтеграції з Савка, по там обіду, вечері, сніданку, по дрібних питаннях. Мені взагалі здається, що це не той шлях. Просто треба роздати посади своїм, і це знову ж таки продовжується тема любих друзів, на жаль. Так, наприклад, я не знаю, що робить там Кириленко, бо в культурі нічого геть не змінилося, навіть стало гірше. Більше того, якщо в Росії працювало десь 30% українських виконавців, зараз працює більше 50%, через те, що не створені були умови для їх роботи всередині країни. Ефір, як був російськомовним, таким він і залишився. І крім бойкоту деяких російських виконавців, фактично нічого міністерством не робиться. Зараз прийшов назад Ніщук, мені здається, що він хоча б більш фаховий.
скажімо так, і він хоча б представник театру, саме українського театру. Подивимось, що він дасть, які зміни будуть, але, скажу так, для того, щоб вся система працювала, треба не нових людей в старі меха заливати, як в Біблії сказано, а щоб меха повинні бути новими. Я казав неодноразово, що і культура, і освіта, і молодь спортлото, я їх називаю так, це все інструменти ідеології, якої, на жаль, у нас в країні нема, але вона має бути запроваджена. І вони всі мають бути в одному великому міністерстві гуманітарної політики. І тоді будуть департаменти, наприклад, вищої освіти, середньої, дошкільної. І це все будуть спеціалісти, бо навіть мій однокурсник, дуже поважний, Сергій Миронович Квіт, він не зміг впоратися з цим великим навантаженням, тому що в вищій освіті, наприклад, забагато вузів, і причому половина з них не відповідає кваліфікації. В середній освіті просто прірва, а в дошкільній не вистачає рівно 50% дошкільних закладів. Тому йому було дуже важко впоратися, тим більше, що він людина вищої освіти і вищих закладів. От те, про що ви говорите, це, можливо, йдеться саме про реформу взагалі виконавчої гілки влади. Відомо, що в парламенті зареєстровано закон про Кабінет міністрів України. На вашу думку, отак структурно парламент може підійти до змін взагалі роботи Кабінету парламент міністрів? Парламент має підходити структурно до всіх змін в країні. У нас парламентсько-президентська республіка. І поки, зрештою, ми не зробимо все, як прописано в Конституції, нічого не буде. Оця президентсько-прокурорська форма керування країною мусить назавжди піти. Ми в 21-му сторіччі. Саме парламент потрібно залучити для формування всіх гілок влади, для реформування Кабміну, для скасування численних зайвих позицій. Тисяч робочих місць за 3 копійки, але це державні службовці, які будуть потім отримувати державні пенсії і так далі. Треба їх влаштовувати на інші роботи. Вони мусять в господарстві приносити якусь користь, а не просто сидіти і папірці, вибачайте, перекладати справа наліво і зліва направо. Ви сказали, президентсько-прокурорська республіка. От сьогодні посада генерального прокурора є вакантною. Громадськість очікувала, що, можливо, цього тижня Верховна Рада розглядатиме це питання. Цього в порядку денному немає. На вашу думку, що відбувається, наскільки відкладено це означає, що цього питання не буде. Я передбачаю, що вже в четвер з'являться позиції і по МОЗу, і по Генпрокуратурі. З трьох Юріїв, яких пропонують на Генпрокурора, найбільш близький до мене Юрій Луценко. Він для мене абсолютно зрозумілий. Більше того, я би сказав, що ця фігура неоднозначно президентська. Так. Тому мені здається, що що ви вкладаєте у висловлювання близька людина? Вона вам зрозуміло, як ця людина керувалася Генеральною прокуратурою? Я слідкую за всією діяльністю Юрія Віталійовича з самого початку, ще з Майдану 2004 року. І я розумію, що при всіх вадах, які в нього є, ті позиції, які у нього є сумлінними, вони набагато цікавіші, ніж у Сталючука і Севрука. Тому що вони представники системи, а система, на жаль, не працює на народ. А Юрій Віталійович все життя працює на український народ, і те, що у нього не вистачає кваліфікації, це дуже добре. Бо в більшості країн світу на цих позиціях, на позиції, наприклад, Міноборони, стоїть цивільна людина, інколи і жінка. Бо це питання політичне, політичної кон'юнктури, а не питання професійне. Чому ви вважаєте Юрія Луценка не близькою до президента людини, адже усі експерти збігаються? Я вважаю, що він дуже близький, але у нього завжди є своя думка. Оце дуже важливо. Тобто він може бути самостійним і приймати самостійні рішення? Він може бути самостійним і буде самостійним. Той факт, що Верховній Раді для такого призначення необхідно буде змінювати законодавство, як ви ставитеся до критики експертів стосовно цього? Слухайте, ми вже зачепили свята святих, ми вже зачепили Конституцію, і приймали таку кількість абсолютно непотрібних актів правових, і що взагалі це на голову не налазить. Тому рахувати по генеральному прокурору зміну, я вважаю, що це якраз доцільно, це на часі, і найголовніше, що це має увійти в правило.
Тому що над прокурорами має стояти цивільна людина, яка має казати, ні, хлопці, так не можна. Юрій, важливо. Юрій Віталійович Луценко, для вас це перехідний генеральний прокурор, який започаткує якісь системні зміни в генеральній прокуратурі? Ми всі перехідні. Нікому Господь не дарував вічного життя, ми всі смертні, і навіть наше політичне життя у всіх, воно не безкінечне. В даному випадку у кожного є функція, яку він має виконати і перед своїм народом, і перед Богом в тому числі. Я думаю, що сумління сім'ї Луценків, а це для мене невіддільні речі, тому що я дуже поважаю саме сім'ю, воно має послужити народові України. Від справді незалежного генерального прокурора, яких першочергових кроків ви очікуєте? Особисто, щоб сказати, що так, Майдан. Це ефективна робота. Я вважаю, що питання по Майдану не закрите. І оскільки це питання, воно дуже болюче. Ми відкриваємо сквери там Небесної Сотні і так далі, а натомість нічого не зроблено з точки зору правоохоронної діяльності. Жоден не присів і жоден не під слідством. Вже. Вже і я думаю, що у Луценка вистачить совісті для того, щоб довести до логічного завершення цю справу. За минулий рік Верховна Рада України восьмого скликання створила для України нові інституції, які повинні боротися з корупцією. Тим не менше, чи не щодня ми чуємо просто шалені випадки на мільйонних хабарях в доларовому еквіваленті. Навіть ловлять мерів міст. От як ви до цього ставитеся? Чи бачите ви якісь шляхи вирішення цієї проблеми? Я скажу так, що хай утворюється хоч сотня, хоч дві, аби вони щось робили. Поки що я бачу, що на цій темі дуже гарно піаряться. На цій темі люди стали просто популярні в нашій країні. Деякі нічого не зробили, а у них рейтинг чи не як у президента, знаєте. Тому скажу так, що все одно все росте від голови. Абсолютно всі органи, вибачаюсь. І наскільки перші особи держави захочуть, щоб дати взагалі поштовх антикорупційній діяльності, так воно і буде. І в цьому випадку, звичайно, призначення генпрокурора дуже важливе. Дуже важливо, щоб ця людина якраз була не з системи, раз. Друге, щоб всі, кого піймали, нарешті дійшли до лавки підсудних. Принаймні до суду, розумієте? І ті тисячі випадків, от ви згадали, сказали, що їх десятки, їх тисячі насправді просто перекупаються, так би мовити, і засоби масової інформації, і суди, і так далі, і нічого не доводиться до логічного завершення. Якщо уряд Гройсмана і генпрокурор майбутній до кінця вересня не вирішать цю проблему, не дадуть 2-3 просто колосальних процеса, я вважаю, що їх просто винесуть з їх місць вже наприкінці вересня. Тобто ви вже визначаєте для цього уряду на 100 днів термін? Я даю рівно 100 днів. Перші 10-15 днів – це щоб увійшли люди в курс справи. Там деякі, такі як Володимир Омелян, вони знають справу, бо були заступниками і так далі. Їм і не треба входити, вони вже в курсі. Такі як Гриневич, вона прекрасно знає справу, її не треба там освічувати. Тому я думаю, що у них часу на розкачку немає, раз. А друге, найголовніше, це перші серйозні кроки. І я думаю, що у Володимира Борисовича останній шанс взагалі залишитися в політиці. Так що я думаю, що він ним скористається. Ще б хотілося почути вашу коротку думку стосовно двох нових для Кабінету міністрів України напрямків. Створено чи призначено віцепрем'єрів з окупованих територій та євроатлантичної інтеграції. На вашу думку, наскільки необхідні такі призначення, якою ви бачите політику країни в рамках саме в цих напрямках? Дивіться, є для нас Європа як спосіб життя, як тенденція, вона дуже важлива, але не можна прямувати туди, де нас не хочуть. І референдум в Голландії нам чітко показав, наскільки нас хочуть бачити всередині Європи. Я вважаю, що це гра,
взагалі політична, і що вони тримали до останнього, і типа голландці поставили крапку. Це не крапка. Звичайно, нас будуть і далі розводити, тому що їм важливий дешевий газ. А поки вони можуть впливати на ГТС таким чином, розводячи нас на темі євро, звичайно, кінцева ціна на кордоні з Заходом буде там 150, як вона і зараз, чи 147. І ми будемо з цього мати копійки. А наша задача основна – бути хазяєвами своєї землі, хазяєвами своєї труби і стати нарешті не країною логістики і транзитером, а стати серйозним гравцем на економічному просторі Європи. А ця труба нам якраз дає можливість закуповувати на перетині з Росією десь по 100 і по 150 продавати. І це 60, уявіть собі, мільярдів на рік. І я вважаю, що з такою сумою і з таким бюджетом, це півтора бюджети майже України, у нас є можливість говорити з Європою зовсім на інших мовах. І вони будуть розуміти українську відразу. А віце-прем'єр з окупованих територій, певно, що ця людина не забезпечить повернення українського суверенітету? Я не знаю, ця людина чия. Медведчука вона. Розумієте? Чия ця людина? Бо, наприклад, в мінських переговорах ті, хто беруть участь, вони не можуть досягти ніякого результату, бо вони промосковські з самого початку. Що це за людина там зараз, я не знаю, і які її обов'язки теж зрозуміти не можна. Якщо перші особи держави не можуть визначитися своєю власною позицією щодо окупованих територій, а у мене вона конкретна, я її прописував багато разів, я казав, що нам потрібна стіна, колюча проволока, забрати українські паспорти, не давати голосувати тим, хто взагалі не бачить Україну на карті світу. І щоб українські пенсії туди не платилися. Як сьогодні, наприклад, вийшла Королевська, давайте платити їм пенсії. Чого це? Реінтеграції ви не бачите? Реінтеграції? Повернення як території, так і людей. Я вважаю, що Росія буде робити друге Придністров'я, тобто такий очаг, так би мовити, постійного напруження для того, щоб контролювати Україну зсередини. Наша задача, якщо у нас запалений апендикс, його вирізати і викинути. І це не означає, що ми маємо назавжди попрощатися з нашими власними територіями, які кров'ю і потом нам дісталися. Ми мусимо дочекатися того часу, коли ми повернемо і це, і Крим, і ті території, де більшість українців жило споконвіку. Дякую вам за цю розмову. Євген Рибчинський, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.